швидкість, драйв та адреналін – найбільш очікувані змагання цієї весни. Перший етап хард-ендуро серії України. 11 квітня. Промзона у Мокрянському кар'єрі Запоріжжя. Більше 100 найкрутіших гонщиків. Два класи – хард та лайт. Від початківця до професіонала. Почни сезон екстриму разом з нами у промзоні. 11 квітня. Запоріжжя. Не прогав шанс стати учасником змагань та здобути свою перемогу.